Вітаю вас. В ефірі 482 – програма про історію українського бізнесу. Гортаючи економічну літературу, ми знайшли цікаву цитату. Європейський економічний бум поширюється на територію українських земель. На західні гроші видаються дешеві кредити. Починається будівельний бум. Промисловці не звертають уваги на свої слабкі сторони. Через кілька років з Європи приходить криза. Це було написано наприкінці 19 століття. Нічого не нагадує? Тоді місцеві банкіри зазнали значних втрат, а продовжили працювати лише західні фінансисти, навчені досвідом попередніх криз. 1846-1847 роки. В Європі розпочався голод. Фермерам були необхідні гроші, щоб подолати кризу. Кредити не видавали через високі ризики або видавали під надто високі відсотки. У цей час мер невеличкого німецького міста Фрідріх Вільгельм Райфайзен впроваджує у життя концепцію кредитної спілки. Мета спілки – забезпечити фермерів позиками для придбання насіння, добрив, кормів та техніки. Щоб вижити, селяни об'єднують свої ресурси. У 1872-му Райфайзен відкриває перший кооперативний банк Рейнської землі і стає його директором. Перша Райфайзенка на території сучасної України була створена у 1895-му у селі Іванівці Прилуцького повіту, що на Полтавщині. У 1915-му на території центральних та східних українських земель діяло 1400 райфайзенівських товариств. У 1938-му на заході України нараховувалось 565 райфайзенівських кредитних спілок, які припинили своє існування тільки з приходом радянської влади. У 1997-му в Україну повертається група Райфайзен, тепер вже у якості провідної міжнародної фінансової установи. А ще за рік в Україні починає працювати Райфайзенбанк Україна. 90-ті роки стали періодом становлення української фінансової системи. У той час одним з найбільш динамічних банків був Аваль. Створений у 1992 році, цей банк демонстрував високі темпи зростання. І вже у середині 90-х був у лідерах ринку, а у 2000-х залишався одним із найбільших комерційних банків України. Це було найкраще з того, що можна було придбати в Україні на той час з точки зору і філійної мережі, і гармонічного розвитку всіх сервісів для більшості сегментів клієнтської бази, і для великих корпорацій, для населення, для малого і середнього бізнесу. У той час Володимир Лавренчук був членом правління Райфайзенбанку «Україна». У 2005-му Володимир Лавренчук очолив банк «Аваль», який група «Райфайзен Інтернаціональ» придбала за рекордну на той час суму – понад 1 мільярд доларів. Починає формуватись міжнародна команда фінансистів, яка запровадила у банку «Аваль» високі стандарти групи «Райфайзен». Увійшов до цієї команди і Роберт Косман. Was a leader, a market leader. Банк, який ми придбали, був лідером на ринку, і ми хотіли, щоб він ним залишився. Ми розуміли, що це унікальний актив, і хотіли, щоб цей банк і далі зростав, щоб збільшилась кількість клієнтів, і щоб якість послуг була високою. У 2005 році українська перспектива економічна і фінансова була дуже позитивна, за оцінками багатьох міжнародних експертів, і група Райфайзен зробила це перше велике придбання. Банк – це складний організм. Близько тисячі відділень, майже 5 мільйонів клієнтів, мільярдні обороти. Весь цей механізм мав бути трансформований в процесі входження Райфайзенбанку «Аваль» до складу австрійської фінансової групи. За міжнародними стандартами банк має ділитись на фронт-офіс – це місце, там де залучають та обслуговують клієнтів. Та бек-офіс, де відбувається вся організаційна робота. Аналіз ринків, контроль за рухом коштів, розрахунки фінансових показників та інше. Раніше такого чіткого розподілу в «Авалі» не було.
В Україні ж у багатьох компаніях люди одночасно працюють і у фронт, і у бек-офісі. Тобто зранку обслуговують клієнтів, а після обіду працюють над проведенням розрахунків та обслуговуванням кредитів. Якщо ж перевести частину функцій бек-офісу з філіалів в один центральний офіс, це значно покращить роботу. Витрати зменшаться, ефективність зросте. У цьому ми переконались на власному досвіді. Однак для реалізації цього проєкту в такому великому банку, як наш, знадобились значні інвестиції, в першу чергу в IT. Кровоносні судини банку – це сервери, комп'ютери, програмне забезпечення та канали зв'язку. Інформаційні технології дозволяють контролювати та організовувати роботу такої складної структури, як банк. У модернізацію IT-інфраструктури Raiffeisenbank Aval вклав мільйони доларів. Це дозволило покращити сервіс. Була переглянута, причому декілька разів, дуже з глибоким аналізом, інфраструктура інформаційних технологій. Архітектура, яким чином буде побудовані централізовані процеси, децентралізовані процеси, з тим, щоб знову, яка мета всього цього, досягти максимального економічного ефекту від виробництва. Це найбільша інвестиція, я би сказав, яка була зроблена і здійснюється навіть зараз, в період кризи, це інвестиція в інформаційні технології. В умовах динамічних змін в економіці банк має залишатись оплотом стабільності. Щодня через нього проходять багатомільйонні потоки. Під ними має завжди бути так звана подушка ліквідності, тобто достатня кількість грошей для задоволення потреб клієнтів. При цьому важлива запорука стабільності, виважене управління ризиками. В кожному відділенні, в більшому або меншому, в регіональних дирекціях або в головній конторі скрізь приймалося рішення по тих чи інших ризикованих операціях, переважно кредитах. Досвід групи Raiffeisen International в інших країнах показав, що централізовані рішення, які підтримані автоматичною обробкою інформації, значно швидше, це зручно для клієнтів, значно простіше, це зручно для персоналу. Більш ніж 120-річний досвід групи Raiffeisen дозволив вивести на український ринок банківські продукти, які вже давно були випробувані в Європі. Raiffeisen Bank Aval стає піонером у багатьох напрямках фінансово-кредитного бізнесу. Починаючи з 2006 року, ми запропонували українцям чимало банківських продуктів. Це й іпотечні кредити для фізичних осіб, і широкий перелік позик для корпоративних клієнтів. Також ми запропонували заощаджувальні продукти, які ми активно використовуємо в інших країнах. І тепер, через 4 роки після входження до групи Raiffeisen, банк є найбільшою фінансовою установою з іноземним капіталом в Україні. Бренд Raiffeisen Банку Aval визнано найдорожчим серед конкурентів. Він отримав численні нагороди як кращий банк для бізнесу та як найбільш привабливий для вкладників – фізичних осіб. Ми залишаємося як активний банк при обслуговуванні усіх сегментів великих корпорацій, українських, міжнародних, малого бізнесу, приватних осіб, без винятку. Всі ці сегменти є пріоритетними. Без зміни це залишається на найближчі 5 років. Ми залишаємося універсальним банком, і всі продукти, які є популярні для наших клієнтів, ми будемо надавати. Історія циклічна. Україна, як і 100 років тому, і досі залишається привабливою для західних фінансистів. Їх досвідчені технології допомагають нам зберегти наші заощадження, а також розвивати бізнес. Це була програма 482 про історію українського бізнесу. Бувайте!